Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу громадського транспорту у Дніпрі. З нами спеціаліст профільного департаменту міської ради Іван Васючков. Іван Васючков – спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Закінчив Європейський університет за фахом менеджер. Багато років займався громадською діяльністю. У департаменті міськради займається контролем виконання договорів з перевізниками. Одружений. Хобі – велотуризм. Іване, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, от буквально за кілька хвилин до початку нашої розмови заступник міського голови Михайло Лисенко на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив фотографію 146-го автобусу і написав, от дослівно, було 334, зараз ще 17 одиниць. От що вам про це відомо, що це за пост, про що саме йдеться? Ну, це автобуси, які були придбані ще у грудні минулого року, але дійшли до міста Дніпро на початку цього січня. По ним були проведені всі технічні роботи, тобто там поточний ремонт був по обладнанню опалення, покраска та інші технічні регламентні роботи. І зараз вони вже готові виходити на маршрут. Ага, тобто це ті автобуси, що вже були, да, от на балансі міськради, або абсолютно нові? Ні, ці автобуси взагалі не мають жодного відношення до міськради. Ну, я маю на увазі, на маршрутах вони були до цього? Ні. Це автобуси, які приїхали до нас з Норвегії, приїхали на початку січня. Угу. Так, ну і він написав, що наче доведеться чекати ще якусь партію, да, що їх буде ще більше. Так. От який це порядок цифр? Ну, зараз у нас планово, ми розраховуємо, що буде до кінця цього року близько 500-520 автобусів, але ми розуміємо, що, скоріш за все, цифра буде трохи більша. Тобто робота зараз така дуже активна ведеться, фрахтуються партії у європейських містах. Тобто зараз те, що люди зараз поки що не бачать, але результати ми вже будемо бачити на початку весни, всередині весни. Тобто автобуси будуть прибувати. Як ми і казали, програма «Смерть маршруткам» вона розрахована до кінця 2021 року, і ми плануємо виконати її в повному обсязі, а може навіть і перевиконати. Так, Іване, давайте от таку невелику сенсацію для нас. Да? От, тобто до кінця 2021 року фактично у Дніпрі не залишиться оце газели і таке інше. Да? Рути, спринтери, ми плануємо, що вони уйдуть в небуття. Тобто це той транспорт, який взагалі там, міста, мегаполіси, воно не використовують для громадських перевезень. Так, нам інколи показують, що є в декількох там, італійських, іспанських містах, для, в перевезеннях використовуються спринтери, наприклад, пасажирські. Але це невеликі міста, які там, протяжністю там, 5-6 кілометрів. Тому на приміському транспорті або всередині маленьких міст спринтер може використовуватись там, де немає великого потоку пасажирів. В таких містах мегаполісів, в яких під мільйон або понад мільйон мешканців, маленькі спринтери, рути, вони не використовуються. Mm-hmm. Так, ну є, скажімо, такі маршрути, як, скажімо, 121, який курсує між Парусом і Центром. Там той же 146, про який ми сказали, да, який ходить по колу, да, ну, фактично в центрі міста. Але є, скажімо, 141, да, це з Таромського до Привокзальної площі так. У Дніпрі. Тобто там теж будуть спринтери, чи планується залишити газету? Ні, спринтерів взагалі не спринтери, да, а велико по міськості окремо кожен маршрут, він розглядається. Тобто ми розуміємо, що у нас більшість маршрутів, вони тим чи іншим образом вони дублюються з іншими маршрутами. Тому, можливо, буде якось модифікована транспортна мережа, тому що ми бачимо, що зараз, особливо під час карантину, під час локдаунів, обмежень карантинних, дає таку тріщину, скажімо так, ця транспортна мережа, і треба її переглядати. Але обов'язково ми будемо радитись нашими мешканцями, виносити це на обговорення, тому що маленьких
автобусів взагалі в місті не буде існувати до кінця цього року. Так, ну, тобто, Іване, транспортна мережа – це наступне питання, до якого хотів перейти. Тобто, ви вважаєте, що на сьогодні вона не є оптимальною. Наскільки я пам'ятаю, у минулому році, на початку року була дещо інша точка зору, що тоді це все влаштовувало. Так, як воно є, я маю на увазі саме не ті автобуси, які виходять на маршрути, а сама мережа, кількість маршрутів, те, як вони їздять містом. Тобто, зараз вже інша точка зору. Ну, дивіться, усі міста великі, це те, до чого ми зараз приходимо поки що, але мені здається, що Дніпро, він один з перших до цього приходить. Усі великі міста, типу Гамбурга, типу Парижі, типу Відня і таких інших, вони роблять постійний аналіз пасажиропотоків і вносять щорічно мінімум 1-2 рази зміни у свою маршрутну мережу. Тому що пасажиропоток – це така кількість, вона не постійна. Тобто, зараз ми бачимо, що під час карантинних обмежень багато людей, вони намагаються знайти роботу поближче додому, тому що у травні, у квітні вони мали дуже великі проблеми з забезпеченням транспортним. Деякі підприємства, вони переходять на спеціальні перевезення для своїх співробітників. І змінюється постійно пасажиропотік. Саме для цього проводиться моніторинг пасажиропотоків. І ми бачимо, що деякі маршрути, вони втрачають актуальність. Деякі маршрути треба подовжувати, а деякі скорочувати. Я маю на увазі їх протяжність. Тобто кінцеві зупинки або там змінювати схему маршруту руху і таке інше. Тобто це та робота, яка має відбуватися щорічно. І для цього ми маємо акумульовувати необхідні дані по пасажиропотокам та проводити аналіз. Після цього виноситься це на обговорення з мешканцями і проводяться якісь роботи. Тобто це нормальна практика для будь-якого міста. Не може бути так, що транспортна мережа, яка була намальована там на початку 2000-х років, вона зберігається протягом десятиліть. Такого бути не може. Тобто, чи вірно я розумію, що планується, у всякому випадку, чи розглядається, чи є такі поки що плани, які не на папері, а так у думках, да, скоротити дещо кількість маршрутів, ті, які є? Скоріше не скоротити, тобто про скорочення не йде поки що мова, скоріше їх об'єднати, трохи змінити. Да? Можливо, або якісь об'єднати, або змінити, або навпаки подовжити деякі маршрути. От я, наприклад, як останній раз ми зробили з 85-м маршрутом, коли ми подовжили маршрут майже на 3 кілометри, змінили його кінцеву зупинку, тому що побачили, що попит там є, і треба цей маршрут збільшувати. Тому тут не йде мова про те, що треба якісь маршрути скорочувати, або взагалі їх видаляти з транспортної мережі. Просто змінити їх відповідно до актуального пасажиропотоку. Але зараз це робити дуже важко, тому що під час локдауну у нас цифри одні, закінчиться локдаун, будуть цифри інші. Тобто треба спочатку проробити великий масив даних, зібрати всю інформацію, і після цього вже приймати якісь рішення. Ну, тобто вірно, я розумію, що поки що, скажімо, конкретних напрацювань немає, є такі загальні плани, да, і це буде ще обговорюватися. Це було б безглуздо зараз робити якісь напрацювання під час, коли пасажиропоток скоротився майже в 2,5 рази. Тобто, якщо ми кажемо по відношенню до карантинного періоду, ще, наприклад, минулої осені 2020 року у нас пасажиропоток був менший на 40% від докарантинного періоду, зараз більше, ніж на 60% зменшився пасажиропоток. Тобто січень, він такий дуже кволий, тобто людей майже немає. І це дуже гарно можна побачити, якщо ввечері вийти у центральну частину міста і побачити, що людей майже немає. Тобто, коли закриті всі кав'ярні, закриті всі паби, бари і таке інше, дозвілля дуже скоротилося, тому вечірні години людей майже немає, а пасажиропоток вечірнього часу, він до карантинний період складав близько 20-25% від щоденного пасажиропотоку. Ну от ви сказали, в 2,5 рази менше пасажиропотік, але пасажиропотік – це в тому числі і кошти. Чи я вірно розумію, що за великим рахунком транспортна галузь зараз є збитковою і для перевізників, і, скажімо, для електротранспорту, яким займається міська рада? Січень кожного року він є планово збитковим для всіх автотранспортних підприємств та підприємств електротранспорту і метрополітену. Тобто це нормальна ситуація, яка буває кожного року. Але цього року у нас ще додали локдаун, коли закрили дуже велику кількість закладів та зменшили кількість дозвілля саме для людей. Немає студентів, школярі знаходяться на дистанційному навчанні, тому пасажиропотік дуже знизився. І зараз планово, скажімо так, кожен автобус щомісяця в мінус 10-15 тисяч гривень працює.
Це ситуація, вона більше через карантин, але ще й планово, тобто завжди січень був мінусовим. Ну, а загалом, скільки зараз АТП обслуговуєте місто і чи можете виділити ви якісь, які так добре співпрацюють з міськрадою, які погано співпрацюють або середньо, так скажімо, у яких більш якісні послуги, які, у яких менш якісні, взагалі ваша оцінка роботи АТП, тобто автоперевізних підприємств? Виокремлювати когось дуже важко, тому що деякі АТП на одних маршрутах працюють дуже добре, по іншим є якісь просадки. Тобто виокремлювати якісь конкретні АТП, да? Це дуже важко. Але, скажімо так, якщо порівнювати не серед АТП, не між АТБ, якось там виокремлювати, а я між містами України, за останні 3 тижні я проїхав більше 12 міст України, подивився, як там працює транспорт, то в Дніпрі така дуже красива, скажімо так, картинка, тобто транспорт працює набагато ліпше, ніж у багатьох інших містах України. Ну, а загалом діалог з міською владою є, як з вашого боку, так і з боку АТП. Тобто ви нормально співпрацюєте, чи трапляються якісь конфлікти? І якщо говорити взагалі, як то кажуть, по гамбургському счету, в якому випадку може бути розторгнутий контракт, договір з відповідним підприємством? Ну, договір розтергається у 2 випадках. Або якщо є пропозиція набагато краще, ніж зараз, наприклад, як було там на маршруті 36-му, коли замість рут та спринтерів вийшли автобуси великої міськості. Тобто, коли автопідприємство привезло великі автобуси і погодилось обслуговувати саме цей маршрут автобусами великої міськості. Або в випадку, якщо йде саботаж, тобто погана робота протягом якогось періоду часу, і вона, ситуація не поліпшується. Тобто, в такому випадку також може бути розірваний договір. Але претензійна робота, треба розуміти, що це така дуже складна юридична практика. Чому? Тому що в Україні досі немає судової практики по розірванню договорів. Тобто достроковому, да? Там, якщо я не помиляюсь, на 5 років, да, заключається? Так, і суди дуже часто видають ухвали по забезпеченню позову, які забороняють департаментам органів місцевого самоврядування розірвати договори. Тобто підприємство йде у суди і може блокувати розірвання протягом року, 1,5-2 роки. Тобто це така дуже складна саме юридична практика. Тому ми намагаємося до неї прибігати у виключних випадках, коли така ситуація, скажімо так, гірша, ніж в середньому по місту. Так, якщо дещо назад до нашої розмови повернутися, от ви сказали, що до кінця року планується перевести всі маршрути, які працюють у місті, на автобуси великої місткості. Великої та середньої. Та середньої, так. І це, я так розумію, будуть зобов'язані це виконати саме АТП. Тобто на їх плечі кладеться оця відповідальність. Да? Тобто у вас консультації якісь проходили, вони вас почули, це все-таки не 10 гривень, да, поміняти на тому чи іншому маршруті автобуси. Да. Тобто відповідь це досить на це питання їздить по вулицях міста. Тобто за останні 1,5 роки, це саме той строк, скільки я працюю в міській раді Дніпровській, кількість автобусів великої міськості збільшилась 5 разів. Тобто з 65 одиниць до зараз вже 350 одиниць. Тобто так, діалог в нас є, постійні консультації проходять. Зараз ми виступаємо, по суті, вже в ролі регулятора між трикутнику представники автопідприємств, пасажири та влада. От влада має виступати регулятором, коли є збалансовані рішення як для пасажирів по якості перевезення та по сервісам, які надають автопідприємства, так і по автопідприємствам, по захисту їх інвестицій. Тому що треба розуміти, що близько 300 автобусів, які вже були придбані, це, якщо перевести в гроші, ну, близько 500 мільярдів гривень, які були інвестовані в транспортну мережу міста. Такі великі кошти, вони потребують захисту, потребують також амортизаційної якоїсь роботи, коли автопідприємство може хоча б відбити протягом 3, 4, 5 років кошти, які були витрачені на ці автобуси. Зараз ми бачимо по зменшенню пасажиропотоку, по збільшенню навантаження на ті самі комунальні послуги, податкового навантаження на автопідприємства, що ситуація економічна, вона дуже складна. І саме для її вирішення не завжди вистачає речагів та методів у місцевого самоврядування. Це саме те, на що ми виходимо зараз на Київ, так, на державне управління, на Міністерство інфраструктури з пропозиціями, які поліпшать ситуацію не тільки в Дніпрі, а по всій Україні, по транспортній галузі, які не будуть потребувати якихось додаткових коштів з місцевих бюджетів або розрахунку автотранспортних підприємств, але буде нормальна та порядна державна політика у сфері транспортної
Так, а давайте уявімо таку ситуацію, що, от, скажімо, те чи інше АТП по тому чи іншому маршруту скаже, ну, у мене елементарно немає коштів, щоб інвестувати у нові автобуси, я не можу це зробити, це мені буде невигідно, я не знаю, чи укладете ви договір зі мною там через 5 там, чи через 4 роки, чому я буду їх купувати, ці автобуси, і фактично залишу той рухомий склад, який є на сьогодні, там рути, газелі і таке інше. Да? От яка буде реакція міської влади у цьому випадку? У нас є такі автопідприємства, і поступово вони просто втрачають свої маршрути, тому що інші гравці, тобто це ринок диверсифікований, тобто у нас немає монопольного становища когось одного, або двох, або трьох автоперевізників. У нас 8 автопідприємств, вони вже придбали та ще й везуть автобуси великої міськості. Тобто треба розуміти, що майже половина з тих автопідприємств, які є в місті Дніпро, вони вже везуть автобуси великої міськості, тому поступово вони потроху захоплюють там маршрути. Ті, хто хоче інвестувати, ті, хто хоче залишитися на цьому ринку, вони так чи інше, вони друг з другом конкурують, а тому вимушені вкладати, інвестувати кошти. Ну, я так розумію, що більшість того рухомого складу, нового я маю на увазі великої міськості, це якісь імпортні автобуси, так? Всі. Всі, да? Хто їх імпортує нам? От ви сказали, якщо я не помиляюсь, Норвегія, да? Це автобуси, вони з різних країн Європи, тобто це всі європейські автобуси, це і Норвегія, і Фінляндія, і Франція, і Німеччина, і Іспанія, тобто з різних країн Європи. Угу. Деякі трохи краще пристосовані для нашого клімату та для роботи на наших маршрутах, деякі потребують додаткових втручань, тобто додаткових там встановлення, наприклад, опалювального обладнання. Це, ну, з Іспанії, наприклад, да, Іспанія, я думаю, або Південна Франція, обов'язково треба додаткові опалювальні прилади. Якщо ми кажемо про Норвегію, вони кращі набагато у зимовий період, але трохи гірше у літній період. Тому додаткове кондиціонування салонів або провітрювання салонів встановлюється. Така сама ситуація, наприклад, з трамваєм, який ми придбали з Лейпцигу. Тобто вони мали там по 2-3 хвіртки на весь вагон, тому наші робітники нашого комунального підприємства, вони вирізали люки, вставляли додаткові хвіртки для того, щоб влітку було нормально, комфортно людям в салоні трамваю перебувати. Така сама ситуація і з автобусом. Ну, можливо, трохи питання не за адресою, але все ж таки, а у наших виробників немає такої можливості виробляти, вибачаю за тавтологію, да, відповідний рухомий склад? Ну, ми знаємо, скажімо, на прикладі електротранспорту, роботи Південмашу. От поки що, я так розумію, ви не бачите, да, що на українському ринку хтось може робити такі речі, щоб не імпортувати? Так. Саме це саме проблема державної політики, у транспортній галузі, тому що підтримки нашого вітчизняного виробника в транспортній галузі, вона майже відсутня. Тобто дуже велике податкове навантаження, воно робить цей транспорт неконкурентно спроможним. Якщо ми кажемо, наприклад, про наших сусідів, про білорусів, які мають і МАЗ великий концерт, і БКМ, Белкомунмаш концерт великий, вони виробляють автобус дуже великій кількості, це близько там 300-500 автобусів кожен рік. Але в наші автобуси ні Талон, ні Черкаські автозаводи, ну, вони не мають таких потужностей, а саме от велике податкове навантаження, велике навантаження на ресурси, воно робить їх неконкурентно спроможним, на жаль. Це дуже шкода, але зараз навіть ми бачимо по підготовці до зимового періоду, зі слів автопідприємств, які експлуатують цей транспорт, саме українські автобуси, вони такі були найгіршими, скажімо так, при підготовці. Наприклад, ті ж Талони, ті ж Богдани, в них дуже великі проблеми з опаленням. Угу. Так, до іншого питання. Це питання кадрів. От ми пам'ятаємо, після першого жорсткого карантину, коли у нас були спецперепустки і таке інше, їх було видано, якщо я не помиляюсь, десь близько 150 тисяч. 220-230. Ну, це під сам кінець, там почали вже так більш лояльно до цього ставитися. Але до питання кадрів, от був дуже серйозний дефіцит водіїв. Відповідно, там звільнилися чи не вийшли на роботу, якщо я не помиляюсь, чи половина, чи ледь не дві третини. Да? От як зараз із цим, із цією ситуацією, що відбувається? Зараз ситуація така дуже цікава, тому що по одним підприємствам проблем з водіями взагалі немає, і вони навпаки можуть зараз обирати найкращих, скажімо так, серед тих, хто працює. По іншим є дефіцит. Але мені здається, що зараз ситуація, вона лежить виключно в площині адміністрування самого автопідприємства. Те автопідприємства, на яких є належні умови, на яких є достойний рівень зараз,
роблять накладні, у них зараз проблем з водіями вже немає взагалі. Тобто треба розуміти, що під час скорочення пасажиропотоку трохи зменшилась кількість транспортних засобів, що виходять на маршрути. Також вона зменшилась через те, що зменшилась кількість автобусів малої міськості, збільшилась кількість автобусів великої міськості. Тому з кадрами зараз, ну скажімо так, трохи краще, ніж була, наприклад, у 2019-му або на початку 2020-го року. А, навіть так, навіть покращення. Так, вона покращилась, тобто зараз є можливість навіть в випадках якихось там, коли проходить хамство до пасажирів або водій знаходиться там не дуже адекватному стані, таких водіїв звільняти та набирати інших. Так, і до речі, от стосовно саме рухомого складу і стосовно тих маршрутів, транспортна мережа поки що не змінювалась, але є до 10 маршрутів, на які після першого карантину, після першого локдауну автобуси так і не вийшли. Там 66-й маршрут, ряд інших. От чому так сталося і чи є можливість, ну скажімо, от 66-й, там, здається, були автобуси великої місткості, да, і досить популярний, в принципі, був маршрут, але його зараз немає. От чи буде він поновлений і інші також, чи в них нема потреби? Оце саме те, з чого ми починали розмову, тобто про коригування пасажиропотоків. Коли зникає цільовий пасажиропотік, маршрут становиться дуже таким непривабливим для автопідприємства. А коли в тебе йде ще паралельно там зменшується привабливість інших маршрутів і немає можливості компенсувати ті збитки, які є на цьому маршруті, що не встановлені, так, то дуже складна ситуація виходить. 31 грудня у нас було об'явлено конкурс на ці маршрути, це 45-й, 57-й, 116-й, 66-й, інші маршрути, які не відкрилися після найжорсткіших карантинних обмежень. Зараз подивимось, тобто в п'ятницю останній день, коли є прийом документів по цим маршрутам, подивимось, чи хтось подасться на них. Тобто сказати, чи вони відновляться, чи ні, зараз складно, тому що бажаючих на них немає зовсім. Ну, дивно. Ну, от мені ближче так 66-й, я про нього повторююсь, але наскільки я пам'ятаю, так завжди по пасажирах, навіть великій місткості, навіть стоячі завжди були. Ну, не знаю, подивимось, як воно буде. Стосовно ціни проїзду, зараз, зараз на більшість маршрутів встановлена ціна 8 гривень. Там, здається, деякі є, які там трохи вищі, да, залежить до 10, від, так. До 10, так, що залежить від тієї відстані, яку вони долають. Але 8 гривень на сьогодні. Так. З точки зору міськради, це мало, це багато, це нормально, це як? З точки зору міськради, а ми маємо в першу чергу захищати інтереси пасажирів, то це ціна нормальна. Але з точки зору економічної, вже багато міст дзвонять нам з консультаціями, що у вас по тарифу, тому що усі міста, вони розуміють, що так чи інше, в цьому році, скоріше за все, по Україні пройде волна, скажімо так, збільшення тарифів, в тому числі і на проїзд. Ми бачимо, що зараз тарифи ростуть майже на все, тому політично це буде дуже складно зробити, коли в людей підвищується комунальна платня, тариф на оплату електроенергії і таке інше, то дуже важко ще й додати навантаження по тарифам транспорту. Тому будемо до останнього виборювати те, щоб цей тариф як мінімум не збільшувався. Але зараз ми бачимо тенденцію, коли росте в ціні і газ, і дизельне паливо. Воно ще не дійшло до рівня початку 2020 року, коли було останнє збільшення тарифів. Але за рахунок зменшення пасажиропотоків зараз економічна ситуація дійшла до того, що 8 гривень – це така тариф, скажімо так, максимально збалансований, але якщо піде ріст подальший по навантаженню податковому, збільшенню вартості комунальних потреб для автопідприємств, то може ця границя буде ще й перетнута. Але ми дуже сподіваємося, що хоча б до кінця цього року цього не відбудеться. Ну, як ми пам'ятаємо, останнє підвищення, якщо я не помиляюсь, це був січень минулого року. 20-го. Саме так. Тоді ціна на оптовому ринку дизельного палива була близько 22 гривень за літр дизельного палива. На стелі це було, здається, 28, на оптовому ринку було 22. Зараз на стелі 23, а оптова ціна близько 20-21 гривні. Тобто вона вже наблизилась до ціни січня минулого року, але треба розуміти, що пасажиропоток впав. Якщо в січні минулого року у нас кожен автобус
великої, наприклад, міськості, він перевозив близько 500-600 пасажирів, серед яких 10% – це пільговики, то зараз автобус великої міськості перевозить 400-450 пасажирів. І знову ж таки, наша позиція є, що перевозити пільговиків без обмежень. Так, ми розуміємо, що подекуди в одиничних випадках це не виконується, з водіями постійно проводиться роз'яснювальна робота, вплоть до того, що і звільняють водіїв таких, які систематично відмовляють в пільговому перевезенні. Але пасажиропотік, він суттєво впав. Тобто, скажімо, якщо, ну, беремо такий спринтер, якщо це 18 місць, два пільгових пасажири, або немає обмежень? Немає жодних. Взагалі немає. Не має бути. Але є, знову ж таки, проблема. Держава, яка роздавала ці пільги, вона останню компенсацію проводила у 2017 році. З 2017 року немає жодної копійки. А міський бюджет не компенсує? Міський бюджет компенсує автопідприємствами. За минулий рік це було близько 27 мільйонів, але, скажімо так, якщо перевести на абсолютні цифри, то за кожного пільговика ми компенсуємо близько 1-2 гривні. Так, Іване, таке питання. От ви сказали, що в принципі міська влада бореться за те, щоб залишити 8. Я так розумію, представники АТП до вас звертаються з проханням збільшити це. Ну, зрозуміло, це виконком приймає, якщо я не помиляюсь. Так, так, виконком міськради. І яку ціну бачать вони на сьогодні? Автопідприємство поки що офіційно до нас не зверталося. А, не зверталося. Жодне автопідприємство ще не подавало свої розрахунки. Але під час якихось наших там засідань, обговорень з автотранспортними підприємствами по поточній роботі, про ситуацію, коли ми там обговорюємо там ті чи інші проблеми, то постійно виникає питання, а що з тарифами? Так, по електротранспорту і метро проїзд 6 гривень. Це так. Як? Це, знову ж таки, це мало, це багато. Чи вистачає на покриття тих збитків, які власне, міська влада, я так розумію, да, фінансує електротранспорт і метро також КП є. Чи вистачає така ціна проїзду для покриття цих збитків? Ну, скажімо так, якщо нічого не робити, тобто не виконувати планові ремонти, капітальні ремонти, продовження маршрутів, ремонти тяглових підстанцій, таке інше, то цих грошей може вистачити. Але якщо ми розуміємо, що кожен рік у нас наше все обладнання, всі наші комунікації, всі інфраструктурні речі, вони старішають і потребують вливань додаткових, то цього тарифу може трохи не вистачати. Але знову ж таки, якщо не буде додаткових навантажень з боку держави, тобто податків, збільшення комунальної плати і таке інше, то до кінця року з таким тарифом можна дожити. Так, Іван, на сам кінець не можна спитати, ми трохи торкнулися цього питання. Це хамство з боку водіїв, да, власне, і до пенсіонерів, до інших людей інколи трапляється у соцмережах багато і відео, таке інше. Як з ним боротись, куди звертатись? Ну, якщо казати, що багато таких відео... Не у всіх, так, я скажу, для наших глядачів є ваш телефон, да, щоб там зараз таких випадків у нас набагато менше. З одного боку, це через те, що менше стало рухомого складу, з іншого боку, тому що проводиться систематична та постійна робота серед таких водіїв. І найгірших, наприклад, за минулий рік, відповідно до наших статистичних даних, було звільнено близько 40 водіїв, там 38, здається, водіїв, якраз за хамське поводження з пасажирами. Тому постійно роботу ми цю проводимо, обираємо, намагаємося виконати політику, щоб водіям залишалось найкраще, робити і для них умови нормальні, виторговувати, скажімо так, від автопідприємств. Найкраще це робити, фіксувати ці хамство і передавати в наш телеграм-канал. Зараз, мабуть, департамент транспорту найближчий до людей за останні там 30 років. Тобто у нас є і фейсбук-сторінка, і телеграм-канал, і інстаграм, і є телефони наші гарячої лінії та департаменту самого. Тобто звертатись до нас дуже легко. Єдине, що треба якісь підтвердження. Тому що коли йде там з'ясування якихось відносин, водій каже, ні, я не так сказав, я там взагалі таких там слів не казав, і дуже важко перевірити цю чинність. Встановити, хто винен, хто так, не винен. Так, Іване, на жаль, часу у нас вже не лишається. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися зі спеціалістом департаменту транспорту Дніпровської міської ради Іваном Васючковим. На все добре.